Чи офіндіш на пальниках зі знімною кришкою торгової марки Дріліс – це незамінний помічник для сфери громадського харчування. Будь-який захід, де потрібно організувати прийом гостей на високому рівні і нагодувати їх смачними стравами, потребує використання чафіндіша. Чафіндіш зроблено з харчової нержавіючої сталі. Має матову поверхню, яка робить прилад більш практичним у використанні. Модель оснащена знімною кришкою високої міцності з фіксацією на корпусі. З обох боків корпусу розташовані ручки для зручного транспортування приладу. Працює автономно, без електрики, по принципу парової бані. У нижній резервуар наливається вода, яка внаслідок підігріву підтримує тепло готових страв. Нагрів відбувається за допомогою додаткових ємностей для пального, які використовують теплову енергію горіння сухого спирту або спеціального гелю. А також можна забезпечити продуктом гастроємності сталу прохолодну температуру за допомогою акумуляторів холоду, не входять до комплекту. Їх поміщають в головний резервуар. Особливістю чафіндіша з пальником є повна незалежність від додаткових джерел живлення та можливість використання в будь-яких умовах. До комплекту приладу входять гастроємні GN1/65 та дві ємності для спеціального пального. Можна також використовувати гастроємності розміром 1/65 в кількості 2 штуки, до комплекту вони не входять. Чафіндіш торгової марки Бріліс підходить для організації харчування в готелях, санаторіях, шведських столів, фуршетів, бізнес-ланчів та інших публічних заходів та допоможе вам підтримати необхідну температуру готових страв.